Прогноз погоди на вівторок, 24 січня. Схід сонця – 7 година 23 хвилини. Захід – 16 година 45 хвилин. Місяць у стрільці – 26 місячна доба. За народним календарем, 24 січня відзначається День пам'яті преподобного Феодосія Великого. У народі цей день називався «Феодосієве тепло». Зазвичай цього дня насправді була тепла погода, але люди побоювались такого тепла і говорили «бійся весни у січні», хоча тепла погода передвіщала ранню і теплу весну. Якщо на Феодосія була відлига, то готувались до затяжної весни. Найнижчий показник температури – мінус 24,3 – в Миколаєві був зафіксований у 2006 році, а найвищий – плюс 11,5 – у 1984 та у 2007. А ось якою буде погода 24 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатись за хмарами. Опади малоймовірні, на дорогах слизько. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря зростатиме – 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 3 градуси, а вдень – плюс 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до мінус 8, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках від мінус 1 до 3 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.